Слава Україні! Розпочалася 310-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби противник завдав 85 ракетних та 35 авіаційних ударів. Небезпека авіаційних та ракетних ударів по критичній інфраструктурі країни залишається і надалі. На Сіверському та Слобожанському напрямках обстріляно з артилерії райони населених пунктів Леонівка Чернігівської області, Павлівка, Сумської, Глибоке, Зелене, Тернова, Стариця, Вовчанськ, Бочкове і Чугунівка на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках вогневого впливу зазнали райони 17 населених пунктів. Серед них Дворічна, Вільшана, Котлярівка, Вишневе та Кам'янка Харківської області, Площанка, Червонопопівка, Невське, Діброва на Луганщині та Торське Донецької області.